Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 37 тисяч 200 осіб ліквідовано, танків 1638 одиниць, бойових броньованих машин 3815, артилерійських систем 832 одиниці, РСЗВ, 247 одиниць, засоби ППО, 108, літаків, 217, гелікоптерів, 187. Автомобільної техніки та автоцистерн 2687 одиниць, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 674, крилаті ракети 155 одиниць, спеціальна техніка 66. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському напрямку.